Сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в захисті Охтирщини від російської агресії, вручили сертифікати про присвоєння звань «Почесний громадянин міста». Членів родин зібрали в Охтирському міському центрі культури і дозвілля «Кнєжа». Лілія – одна з тих, хто втратила на російсько-українській війні чоловіка. Жінка і сама служить в лавах Збройних сил. Хоча б таким чином родини відчувають, що вони не покинуті, що є якась підтримка, що всіх загиблих наших захисників пам'ятають, цінять той вклад, який вони зробили для свободи нашого міста. А для підтримки, я вважаю, що такі заходи і такі дні пам'яті, можливо, потрібно влаштовувати, тому що для родин, для дітей, батьків це важливо розуміти, що ти не сам, що є підтримка і влади, і військових частин. Євген Мовчан приїхав на захід з Великої Писарівки, щоб підтримати маму загиблого воїна Олександра Завгороднього. Це воїн, який загинув під Попасною Луганської області. Хочу доповісти те, що людина прожила, загиблий воїн прожив в Ірландії більше 20 років. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, то Олександр Сергійович Завгородній вирішив приїхати до України захищати нашу батьківщину. Тому що його слова були такі: я їду захищати матерів і дітей, істинний я то хто. Ідея присвоїти звання почесного громадянина всім полеглим воїнам з'явилася на початку повномасштабного вторгнення, розповів міський голова Павло Кузьменко. Але по положенню було визначено, що можна лише одну людину визнати почесним громадянином нашого міста. І зустрічаючись з головами інших громад, а в даному випадку із головою міста Хмельницька Олександром Симчишиним, я озвучив йому таку проблему. А він каже: які питання, внесіть зміни. І ми в себе в місті зробили також, що для всіх героїв. За словами Павла Кузьменка, такі зміни до положення підтримали всі депутати. Усього наразі підготували 91 сертифікат. Також кожна родина отримає по 20 000 гривень з міського бюджету. Анна Книш, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.